Ну, мені важко коментувати дії окремих політиків. Я лише вважаю, що істерія абсолютно не потрібна і точно не треба посипати голову попелом. За Трампом стоїть Республіканська партія США, яка завжди займала більш жорстку позицію в зовнішній політиці, ніж Демократична партія. І, власне, зараз вона контролює Конгрес, обидві палати. Він, очевидно, буде вести ту лінію, яку буде вести Республіканська партія, він буде залежати від Конгресу. Плюс треба розуміти, що його оточення, його віце-президент Майк Пенс, який заявляв дуже жорсткі заяви, який, власне, є такий класичний яструб-республіканець, і дуже жорсткі заяви робив особисто проти Путіна. Є, наприклад, цілком майбутній, можливий майбутній держсекретар Ньют Гінгріч, який взагалі виступав публічно за дання Україні зброї летальної. До речі, нагадую, що саме Республіканська партія це питання ініціювала в Конгресі, і це було заветовано демократом Обамою. Так що, можливо, тут ситуація зміниться. Хоча я ще раз кажу, я не вважаю, що ми маємо сподіватися на когось от жити оцими комплексами провінційної меншовартості. Маємо вибудовувати нормальні, конструктивні, союзницькі стосунки з новою адміністрацією Трампа. Ми маємо розуміти, що так, були якісь заяви під час виборів, вибори прийшли, почалася реальна політика, і Америка – це на сьогоднішній день найпотужніша держава в світі, так, це є на сьогоднішній день, і вона точно буде вести політику в своїх інтересах. Те, що в Москві там говорять своє, ну, я просто хочу нагадати, що коли ставав президентом Рональд Рейган, автор фрази «Імперія зла» і один з могильників Радянського Союзу, то в Москві були теж аплодисменти, тому що казали, от був президент Джеймі Картер, який вів антирадянські санкції після вторгнення в Афганістан. А от прийшов шоумен Рейган, і ми з ним домовимося. Домовились так, що Радянський Союз розвалився. Потім, коли приходив Обама після ковбоя Буша-молодшого, вони теж казали, що от був ковбой, такий агресивно вів зовнішню політику, тепер прийшов ліберал Обама, ми з ним домовимося. Зараз, хоча Обама нічого такого сильно антиросійського не робив, але вони його зараз там проклинають і дуже радіють, що він уже не президент. Тому я думаю, що тут це все таке, треба думати своєю головою, діяти в своїх інтересах. І коли буде українська влада, не озиратися по сторонах і шукати вказівок за кордону, а діяти виключно в своїх національних інтересах, то ми побудуємо таку політику, яка буде виділена.